Ми хочемо подякувати не всіх, але кожного. Дякуємо кожного, що ви прийняли участь. А у нас серце з вами усіх. Наша рідна Україна. Хочеться побажати оце гасло «Разом до миру», щоб воно залишалось не просто гаслом, а це було наше життя. Так, ну і дійсно продовжуємо пишатися тим, що ми є українцями. І дійсно дуже хочеться пам'ятати про те, що ми дуже-дуже хочемо миру.